Та ще й застуджено, нічого. От я знову ж таки не алергію, я можу кашляти, правда? Що вам почитати? Сидить диявол десь на гіндукуші, вивчає звідти всяку Божу твар, питає: гей, по чим сьогодні душі? Чому такий неякісний товар? У предгір'ї зліють винограда, колись у море вітер хлипнув, Говоринда он, сказав диявол і чомусь зітхнув. Так хочеться якоїсь етики, пера, і пензля, і струни, якоїсь дивної поетики в шляхетних німбах свини. Натомість маєм бздуру модню, амбіцій вистріпаний рюш і чорний викид сірководню з отруєних століттям душ. А кажу ж я не алергія. Такий вірш: кричали браво і кричали біс, любили, ненавиділи, терзали, а потім доля вийде з-за куліс і вклониться порожньому вже залу. Це